Доброго вечора. На календарі 18 грудня. Інформаційний випуск новин традиційно цій порі готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Впродовж випуску ви дізнаєтесь про таке. Стан доріг у місті. Мукачівці скаржаться на благоустрій. Допоможіть врятувати. Маленька Жасмін Богаш потребує коштів на лікування. Хору води, танці та подарунки. Новорічне свято в Ужгороді. Святкова атмосфера. Резиденція Святого Миколая на Закарпатті. Втрати Збройних сил України на Донбасі за 2018 рік. У боях загинуло понад 110 українських бійців. Ще 776 військовослужбовців були поранені у боях. Про це повідомляє Управління зв'язків з громадськістю Збройних сил України. Це дані станом на 1 грудня 2018 року. Водночас, того часу українська армія на Донбасі мала ще втрати. Так, до прикладу, 15 грудня снайпером супротивника був убитий один військовослужбовець Збройних сил України. А 13 грудня від обстрілів загинули двоє десантників 79-ї бригади. Також повідомляється, що небойові безповоротні втрати української армії за 11 місяців цього року майже такі ж, як бойові – 100 бійців. Ще 91 військовий був поранений у небойових умовах. Найбільше порушень перемир'я Збройні сили України фіксували на Маріупольському напрямку – 2169 обстрілів. Від початку операції об'єднаних сил 30 квітня 2018 року українська армія взяла під контроль три населені пункти – Південне та Шуми на Донеччині, а також хутір Вільний у Луганській області, додають у відповіді Управління зв'язків з громадськістю Збройних сил України. В Україні можуть почати саджати за наругу над пам'ятниками бійців АТО. Рада проголосувала в першому читанні за законопроект. Документом пропонується передбачити, що покупка, продаж, обмін чи інша оплатна передача ордена, медалі, нагрудного знаку до почесного звання, а також їхнє привласнення або носіння особою, яка не має на те права, або незаконне зберігання, тягнуть за собою попередження або накладення штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів. Крім того, пропонується передбачити, що осквернення або руйнування могил та пам'ятників військових караються обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Генеральна асамблея ООН ухвалила ініційовану Україною резолюцію, яка закликає Росію вивести свої війська з території окупованого Криму та засуджує російську військову присутність в Чорному і Азовському морях. За резолюцію проголосувало 66 держав, проти 19. У зверненні до Генасамблеї ООН українські депутати наголошували: дії Російської Федерації у Керченській протоці є продовженням збройної агресії проти України, що розпочалася 20 лютого 2014 року, та результатом якої стала незаконна окупація частини території України, Автономної Республіки Крим, міста Севастополя та окремих районів Донецької та Луганської областей. Народний депутат Роберт Горват звернувся до Мінагрополітики з вимогою оприлюднити договір для реєстрації сімейних фермерських господарств. Він необхідний, зокрема, малим виробникам виноробної продукції, які бажають перейти на сплату єдиного податку четвертої групи. Цитую: «Уже з 1 січня 2019 року вступають у дію ініційовані мною зміни до Податкового кодексу України, які передбачають можливість малим виробництвам винної продукції бути платниками єдиного податку четвертої черги. Але після реєстрації сімейного фермерського господарства. Саме тому звернувся до Мінагрополітики з вимогою завершити процес імплементації закону номер 2497 та оприлюднити типовий договір для реєстрації сімейного фермерського господарства», повідомив Роберт Горват. Батьківщина голосуватиме за пролонгацію мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Про це Юлія Тимошенко заявила з трибуни Верховної Ради, висловлюючи принципове рішення її команди щодо цього питання. «Голосування за мораторій – це буде момент істини, якщо ми хочемо насправді захистити незалежність держави, її територіальну цілісність, її майбутнє. Ми зобов'язані проголосувати за пролонгацію мораторію на продаж землі щонайменше на 5 років», наголосила лідер Батьківщини. 3 роки тому дорогу по вулиці Петефі в Мукачеві відремонтували. Одну її частину виклали бруківкою, а іншу просто засипали щебенем. На постійні звернення громадян щодо неякісного ремонту вулиці відповідь міської влади наступна. Згідно плану, вулиця відремонтована. Як вона виглядає сьогодні, бачила моя колега Ірина Грабко.
Пан Степан живе по вулиці Петефі. Чоловік розповідає, що 3 роки тому тут провели довгоочікуваний ремонт дороги. Відповідно, місцеві сподівались на якісні роботи. Та, як кажуть, на одну частину вулиці хоч як поклали бруківку, а іншу взагалі засипали щебенем. То перекрестка. Дорогу закоцькували. Поставили вже, по-моєму, 3 роки. Ну, її поставили от так, що сюди і сюди. Вище на 50 сантиметрів, а далі все тут не дорога, тут не люди живуть. То і що, в прошлому році прийшов грейдер, мало розрівняй, у Бога не прийти і все. Перед цим навезли за 3 роки щебня, а так то все, тепер подивіться. Дорога намного вища, ніж тротуар і до людей. Та вони хочуть, щоб люди самі робили. Ну, а тут самі пенсіонери, вони звідки будуть робити то? Не маючи матеріалу, все то, взагалі, і там зробили досить барахло зробили. Тут вулиця була, шашки випадають, машини їдуть, болото. Треба пішоходам йти в кругу. От так, що вся дорога не була, була щебенем засипана, і будьте здорові. Ну, то вже роки. Як розповідають місцеві, у дощ тут калюжі і болото, а у сніг дорога перетворюється на справжній атракціон для автівок. Машини їздять, і воно такий, ями зараз не видно, бо сніг, а так ями негодящі. І пилюка дуже людям, то таке тут, хто живе, то повністю пилюка. Та найцікавіше те, що після чергових звернень жителів вулиці Петефі до міської влади про потребу нарешті якісно її відремонтувати, їм відповідають, що вона вже зроблена. У них у плані дорога зроблена. Ну де? Ну де вона зроблена? Приблизно те саме у відповідь на свої звернення чує і пані Софія, що проживає по вулиці Окружній. Дорожки понаробили кругом у всьому районі біля 32-го дому, вже 5 років розкурочено і все стоїть, не зроблено нічого. Так і стоїть. Ями на ямі пройти не можеш, хоч сапоги обувай, коли сніг розтане або дощ піде. Коротше говоря, все без толку. Писали, скільки писали, відписки і все. Що ремонт що зроблено, наш дом зроблено, ремонт, все, а нічого фактично не зроблено. Скільки ще таких вулиць у плані міста – незрозуміло. Та й надія на те, що їх врешті-решт відремонтують, досить примарна. Адже на наступний рік грошей на такі роботи заплановано ще менше, аніж у попередньому році. В бюджеті міста зменшується кількість коштів, яка передбачається на ремонт доріг, на ремонт внутріквартальних проїздів, тротуарів, на освітлення. Тому з логіки влади, напевно, можна зрозуміти, якщо зменшують, у порівнянні з минулим роком, маю на увазі, якщо зменшується обсяг фінансування, то, напевно, влада думає, що в нас дороги покращили, стали кращі, внутріквартальні проїзди стали хороші, освітлення само собою оновилось. Та зважаючи на стан доріг міста, бруківку, яка у жахливому стані, маленькі вулиці, що взагалі не мають жодного асфальтного покриття, неякісні роботи, які потрібно перероблювати, витрати на такі роботи потрібно збільшувати, а не зменшувати. На Тячівщині правоохоронці припинили незаконну діяльність 3 гральних закладів. За процесуального керівництва прокуратури Закарпатської області працівниками Управління захисту економіки, працівниками Нацполіції України та слідчими ГУНП в Закарпатській області проведено 7 санкціонованих обшуків на території міста Тячева та району. В рамках спецоперації правоохоронцями виявлено та вилучено 36 одиниць комп'ютерної техніки та інше обладнання. Крім цього, вилучили чорнові записи та гроші на суму понад 36 тисяч гривень, 750 євро та 1500 доларів США. Наразі в рамках кримінального провадження встановлюються інші особи, причетні до вчинення цього злочину. На Закарпатті судитимуть іноземця, який насмерть збив школярку в Нижньому Солотвині Ужгородського району. Прокуратура області скерувала обвинувальний акт до суду для розгляду по суті. У ході досудового розслідування встановлено, що обвинувачений керуючий автомобілем марки Volkswagen Passat з іноземними номерами на пішохідному переході допустив наїзд на 15-річну дівчину, яка саме переходила дорогу. Намагаючись уникнути відповідальності за скоєне, громадянин Ізраїлю спробував втекти з України. Проте був затриманий на КПП
Тиса у черзі на перетин кордону в напрямку Угорщини. Дії підозрюваного кваліфіковані за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. А це порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинили смерть потерпілого. Та частина 1 статті 135 Кримінального кодексу України – залишення в небезпеці. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно організатора нападу на будівлю Товариства угорської культури Закарпаття. Йдеться про випадок, який стався 27 лютого цього року в місті Ужгород на Православній набережній. Зокрема, встановлено, що близько 3-ї години ночі здетонував саморобний вибуховий пристрій, який попередньо встановив один із злочинців, у результаті чого пошкоджено вікна та фасад будівлі та повністю знищено майно в офісі. В ході досудового розслідування встановлено та доведено причетність до вчинення даного злочину 4 осіб, серед яких 3 громадян України та 1 Молдови. Внаслідок даного інциденту знищено повністю будівлю, все майно, яке знаходилось в офісі, потерпілих немає, жодного потерпілого немає. Наразі в Ужгородському міськрайонному суді розглядається вже судова справа щодо 2 виконавців. Наразі прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт стосовно організатора нападу на дану будівлю. В Ужгороді юнака, який застряг на чужому паркані, довелося знімати поліцейським. Невідомий проник до чужого подвір'я, а втікаючи повис на паркані. Про випадок повідомляє управління патрульної поліції Закарпаття. Правоохоронці отримали виклик про незаконне проникнення до житла. Прибувши за вказаною адресою, заявник розповів, що незадовго до виклику патрульних почув сильний крик із свого подвір'я. Вийшовши на вулицю, чоловік побачив, як на його приватну територію проникла невідома йому особа. Намагаючись втекти, хлопець випадково перечепився за паркан та не зміг самостійно звільнитися. Його із паркану зняли і доставили до Ужгородського відділку поліції для з'ясування обставин. Наскільки зубожіли українці з 2013 року, НБУ порівняв дані з 2018-м. У першому півріччі цього року реальний наявний дохід населення становив 82% від рівня 2013-го. Згідно з документом, у цьому році фінансовий стан домогосподарств продовжував поліпшуватися. Зростання реального наявного доходу прискорилося завдяки перегляду заробітних плат, соціальних виплат, збільшенню заробітків трудових мігрантів та уповільненню інфляції. Основний драйвер зростання – це заробітна плата. Вона збільшилася на 26%. Мінімальна зарплата зросла на 16%. Тож цього року її вплив на динаміку середньої зарплати незначний. Обсяг зарплати, отриманої українцям за кордоном, збільшився на 43% роком раніше. Проте в 2018-му темпи приросту кількості трудових мігрантів з України уповільнюються. Зокрема, через насичення ринку у Польщі. На ліквідацію наслідків градобою, який стався в червні на Закарпатті, виділили 11 мільйонів гривень. Щоправда, на відновлення пошкоджених об'єктів потрібно 30. З цієї суми 6 мільйонів гривень пішло на ремонт 10 об'єктів Іршавщини. Один з них – дах Дунковицької 9-річки. Детальніше про підрядні роботи у сюжеті «Моїх колег». Старий шифер демонтували, нові дерев'яні балки встановили, утеплювач та плівку постелили. Залишилося усталити покрівельний матеріал. Кипить робота з відновлення даху Дунковицької школи на Іршавщині. Під час буревію відбулося стихійне лихо і була пошкоджена криша, яка завдала багато шкоди нашій будівлі. Ну, завдяки керівництву нашої відділу освіти. У нас зараз іде перекриття даху. Нагадаємо, внаслідок червневого градобою стара покрівля школи, яка і до того була в аварійному стані, не витримала негоди. Працівники школи кажуть, вода лилася зі стелі та постійних коридорів і класів. На сьогоднішній день робота відна, там вже повністю поміняно вже самі стропила, вже затягнута пленка, зараз в течение пару днів вже буде лежатися вже бляха. Бляха, причому буде лежатися нормального качества, десь 0,45. Пятка 0,05, як по проєкту. Соответственно, таких уже, говориться, проблем не буде. Ремонтні роботи стартували 2 тижні тому, а завершити підрядники обіцяли до свят, аби майже сотня школярів та працівники закладу навчалися в комфортних умовах. Проте школа не єдиний об'єкт, пошкоджений негодою у селі Дунковиця.
Сейчас проводятся ремонтные работы, но на 6 объектах. Это объекты социально значимые. Это клуб, сельская рада, школа, амбулатория и детский садок. И также еще виновливаются работы в Малом Раковце, щебневая подсыпка по дорогам, 4 дороги. Село Брит, там у нас 4 объекта. Это сельская рада, школа, клуб и амбулатория. Тоже можете посмотреть. То есть уже койки, работы уже закончены, и также они ведутся. Я думаю, что мы в течение недели, я думаю, что мы эти работы закончим. Очільник Іршавської РДА каже, на сьогоднішній день прийшло підтвердження із Кабміну про розподіл резервного фонду на відновлення пошкоджених градобоєм 10 об'єктів Іршавщини понад 6 мільйонів гривень. Загалом Закарпаття із необхідних 30 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків негоди отримало лише 11. На сьогодні учасники АТО отримали у власність на території Закарпатської області 2476 земельних ділянок загальною площею майже 832 гектари. Військовослужбовці отримали ділянки різноцільового призначення. Зокрема, для ведення садівництва – 1127 наділів загальною площею майже 113 гектарів, для будівництва та обслуговування житлових будинків та господарських споруд – 692 ділянки загальною площею понад 49 гектарів, для ведення особистого селянського господарства 582 ділянки загальною площею 665,5 гектарів і 75 ділянок загальною площею майже 4,5 гектари для індивідуального дачного будівництва. НАЗК нагадало, які подарунки не можна приймати чиновникам від Святого Миколая. В Національному агентстві з питань протидії корупції заявили, що чиновники, які отримують на свято подарунок на суму від 1921 гривні, повинні будуть повернути його Святому Миколаю назад. Цитую: «Нагадуємо вам, що вашу безмежну щедрість при виборі подарунка особам, уповноваженим на виконання функцій держави або місцевого самоврядування та прирівняним до них особам, варто проявляти лише до близьких людей. Він В цьому випадку подарунок на суму від 1921 гривні доведеться повернути назад», йдеться у повідомленні. У НАЗК також нагадали про заборону таким особам одержувати подарунки від підлеглих. У Нацагентстві додали, що підлеглим не варто спокушати керівників подарунками і завдавати їм зайвого клопоту у вигляді протоколу про адміністративне правопорушення. Мінприроди ініціює заборону на використання диких тварин у цирках та введення адміністративної відповідальності за такі дії. Відповідні норми містяться у проєкті закону, який міністерство подало на розгляд Кабінету міністрів, повідомив очільник відомства Остап Семерак у своєму Фейсбук. Як міністр екології, вважаю неприйнятним таке використання тварин та вступаю проти популяризації в суспільстві жорстокого поводження із ними, заявив він. Він також зазначив, що проєкт розроблений Мінприроди, підтриманий Міністерством культури та міністром культури Євгеном Нищуком. Маленька Жасмін, що живе в селі Ракошино Мукачівського району, терміново потребує коштів, щоб виїхати за кордон на лікування. Всі свої 4 роки життя дівчинка провела, лікуючись від страшних діагнозів. Наразі в Україні лікарі вже не можуть допомогти, тому батьки звертаються за допомогою до небайдужих. Деталі в наступному сюжеті. Маленька Жасмін – дуже життєрадісна дівчинка, любить фотографуватися, гратися з ляльками та знає, чого хоче від Миколая – допомоги батькам від Бога. Все дитинство дівчинки проходить під лікування. Коли вона лише народилась, батькам вже повідомили про страшний діагноз. Коли вона народилася, коли ми почули страшний діагноз – гідроцефалія, тоді наш час зупинився. Потім нам поставили діагноз – м'язова дистонія, тобто, що їй дуже важко ходити. Вона вже така велика, але коли ми десь далеко йдемо, я її мушу брати на руки, тому що її вже дуже болять ножки. Рекомендують побити теж операцію. Проте, окрім таких важких хвороб, зненацька в Жасмін з'явили ще й ліпоми поперекової ділянки. Одну видалили, думали, що дві видалять у нас у онкологічному відділенні міста Мукачева, але дуже почалася велика сильна кровотеча. І їм потрібно було врятувати дитину, дитина захрипи були бронхоспазми, але, слава Богу, вона вийшла з того стану, тому другу залишили. Другу ліпому залишили, але вона росте. Лікарі радять видаляти десь в іншому місті, де є апарат, які допоможуть врятувати дитину. Саме тому батьки та волонтери докладають всіх зусиль, аби зібрати кошти, щоб маленьку Жасмін вивезти за кордон, де й зможуть надати фахову медичну допомогу та зробити необхідну операцію. Коли промовляє такі слова: «Мамо, невже вже не досить, невже я така, як інші діти? Чим я відрізняюся?
Що я можу їм все сказати? Що відповідь? Дуже важко. Тому дуже прошу вас, всіх небайдужих, допомогти нам, щоб ми могли поїхати за кордон на діагностику, щоб нам поставили нормальний діагноз, щоб могли вилікувати нашу дитину. Ми стоїмо на обліку невропатолога з гідроцефалією, ортопеда з м'язовою дистонією, плюс у неї косоокість окуліста. У свої 4 роки дівчинка не залишає надій на здорове життя, своєю життєрадісною та дитячою усмішкою дає сили не лише собі, а й батькам, які всіма силами намагаються вилікувати свою єдину дитину. Квітками малюли. Танцюєш? Співаєш? Пасати. Початкова сума, яка необхідна дівчинці, на цьому етапі 3000 євро. Батьки дитини просять, не будьте байдужими, зробіть для маленької дівчинки подарунок на свята. Можливо, саме ваша гривня зараз подарує дівчинці шанс на здорове життя. У Тячеві в залі спортивної арени відбувся чемпіонат з великого тенісу. У ньому взяли участь 50 учасників з різних куточків району, які займаються тенісом на базі Тячівської ДЮСША. Юні майстри великої ракетки змагалися у 3 вікових групах. Спортивне дійство відбулося за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Мої колеги продовжать. У залі спортивної арени Тячі відбувся чемпіонат з великого тенісу. Участь у спортивному дійстві взяли діти з різних куточків району, які займаються у відділенні тенісу Тячівської ДЮСША. Я займаюся пару років і хотіла б поучаствувати, щоб зайняти якесь місце. Слід відзначити, цьогорічний турнір вийшов доволі масовим. Бажаючих позмагатися виявилося 50 учасників у 3 вікових групах. Займаюся тенісом 1,5 року, їжджу на всеукраїнські змагання, міжнародні та обласні, їжджу за кордон в Будапешт, в Іспанію на турніри. Займаюся тенісом, тому що я люблю і хочу грати так, як перші ракетки світу. Тренери юних тенісистів кажуть, цей турнір став особливим для них, адже вперше в історії тячівського тенісу змагання проводилися у закритому приміщенні. Цих змагань, які ми, як я вже сказав, на нагородження, які в Тячі проходять перші в історії по тенісу, під дахом, тому що в нас не було зала. Зараз в цьому чудовому комплексі ми можемо провести будь-які змагання, навіть республіканського рівня. В результаті напружених поєдинків судді визначилися з призерами. Були дуже тяжкі суперники, були дуже багато натхнення сильного, а також дуже велика подяка нашим тренерам. Оскільки ми живемо в не дуже великому місці, для мене здається, що теніс – це найкращим спортом. Є діти такі хороші, у нас корти дуже хороші, ми дуже довольні, щоб було так і надалі. Всіх присутніх із завершенням турніру привітав помічник народного депутата України Василя Петьовки Михайло Штевко. Щорічно проводяться турніри з міні-футболу, настільного тенісу, великого тенісу, греко-римської боротьби. Це вже 4-й, 5-й рік поспіль з деяких видів спорту. Для підтримки здорового образу життя і розвиток спорту на Закарпатті, особливо в Тячівському Рахівському районі, за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Кращі гравці турніру були нагороджені кубками, медалями та грамотами. Також всі учасники чемпіонату отримали солодощі до Дня Святого Миколая. Вдруге на Закарпатті провели фестиваль пряників, як і минулого року. Його основна мета – це благодійність. Участь в заході взяли 12 майстринь, які представили близько 40 робіт. Дійство тривало 3 дні. Була там і моя колега Тетяна Легаза. Це мій будиночок, один із 3. Всі 3 будиночки Оксани Рожко – пряникові. Скільки борошна пішло на композиції, навіть не пригадує. Зате руки добре відчували їх вагу. Перший – найважчий, майже 3 кілограми. Другий показує 2,5 і третій – 2 кіло. Важко було, розповідає жінка, придумати ідею робіт. Працювала разом із сестрою. Каже, хоч і було важко, зате цікаво. Хотілося показати, що Закарпаття дуже є духовним краєм, і зато ми вирішили зробити церкву. Працювали завзято, мало спали і багато працювали. У мене було такі розпалилося. З цим було легше, хотілося щось красиве і таке трошечки в американському стилі, напевно, щось таке там. А це таке класичне, трохи етнічне, напевно, так?
Це вже другий на Закарпатті фестиваль пряників. Основна його мета – це благодійність. Кожен пряник – це лот, який кожен може придбати. У нас є бажаючі придбати ялиночку під номером 23, наступний лот. Номер 23. Стартова ціна 100. 100. Раз. Ніхто більше не хоче давати. Два. І три. Продано молодій мамі. Молода мама – це Вікторія Угуті з маленькою донечкою. Торік на фест не встигла, тож сьогодні не прогавила нагоди придбати смачненький подарунок. Пряник сподобався, тому що красиво, оригінально. Самі з'їсти чи комусь подаруєте? Ні, я думаю, подарую, шкода. Кому? Думаю, бабусі. Вони, бабусі якраз таки, це ті, які більше зацінять оцю от ручну працю. Як і заведено на фестивалі, тут від різноманіття продукції очі розбігаються. Не одними тільки пряниками громадськість заробляє гроші на благодійність. Рух підтримки військових заробляє для військовослужбовців, а громадська організація «Барбос» – на притулок для тварин. У нас багато хто приймав участь, тобто це не тільки притулок робив, це і люди допомагали, це студенти пекли, це люди приносили. Тобто люди допомагають, люди хочуть допомогти. Ми хочемо розширити притулочок, бо дуже багато бездомних собак, а у нас їх багато і нема де розмістити. Підходять люди, приймають активну участь, збираємо ми гроші. Ну, звісно, це капля в морі, ми надіємося, що бізнесмени більше підключаться. Як і торік, організатори фесту планують направити зароблені за пряникові будиночки гроші на благодійність. Ми збираємо кошти на лікування Кристини Яремчук. У нас відбуваються два основних заходи – це виставка пряничних будиночків і ярмарок, де можна придбати подарунки до Миколая. В минулому році це був фізфак у Жну, його придбали за 1000 гривень. Найдорожчий лот – греко-католицький кафедральний собор, вартість якого від 700 гривень, також купили. Спільними зусиллями на фестивалі зібрали 20 577 гривень. Святий Миколай, якого з нетерпінням чекають діти, відкрив двері свого будиночка в селі Джублик, що на Іршавщині. Щодня він не тільки забирає іскрині надіслані малечі листи, а й радо приймає всіх бажаючих у себе в гостях. Була там і моя колега Світлана Бабуська, тож вона розкаже більше. Напевно, найбільша мрія всіх дітлахів – побачити Святого Миколая на власні очі. Відтепер така мрія може з легкістю стати реальністю. У Джублику, що на Іршавщині, відкрилася резиденція Святого Миколая. Тож кожен бажаючий може завітати до нього в гості. Резиденція, де оселився Святий Миколай, знаходиться на території греко-католицького монастиря Собору Пресвятої Богородиці. Двері до свого будиночка він відкрив ще 5 грудня. Відтоді, аби побачити чудотворця, щодня сюди приїжджають сотні маленьких відвідувачів з усіх куточків краю. Ми ще ніколи не бачили Святого Миколая, тепер хочемо побачити перший раз. Він чудотворець, він здійснює всякі мрії. Бажання. Я хочу, щоб він сьогодні мені сказав, що він здійснює ці мрії кожної дитини. Я була чесна і гарні оцінки отримала в школі. Діти приносять листи до Святого Миколая, танцюють, співають та розповідають вірші, а за це отримують смачні подарунки. У нас тепер зима панує, землю снігом засипає, та в цю пору до нас гості Миколайко поспішає. Усі яблука зірвала, у комозу заховала, просто чага пустокати під ліском зимувати. Знаєте, коли це свято Миколая? Так, 12-11 грудня. А, ви хотіли, щоб були ви 18-го і 19-го? Ну, воно тільки 19-го, так. І що відбувається в той день? Святий Миколай приходить до вас з чим? Подарунок. А ви любите це свято? Так. А любите Святого Миколая? Так. Аби здійснити мрію свого маленького сина, побачити на власні очі Святого Миколая, пані Олена разом з сім'єю подолала близько 1000 кілометрів. Жінка каже, на це не шкодувала ні грошей, ні часу, адже на власному досвіді переконалася, Святий Миколай справді здатен творити диво. Хочемо таку цікаву сказати історію, чому віримо Святого Миколая. Мій чоловік хотів сина. Одного грудневого дня, 6 років тому він написав, хоч йому було вже 40 років, він написав лист, що хоче сина. І дійсно, через рік у нього з'явився син, і ми всією родиною віримо в те, що він є
і приїхали здалеку саме для того, щоб відвідати садибу. Священнослужителі собору Пресвятої Богородиці кажуть, резиденцію відкрили зовсім не для збагачення, адже екскурсія монастирем, зустріч із святим та новорічні подарунки абсолютно безкоштовні. Єдина мета, яку ставили перед собою, донести як до малечі, так і до дорослих, що Миколай чудотворець не легендарна особа, а колись існуюча людина, яку ще за життя за добрі та благородні справи люди вважали святим. Це є небожитель, який перебуває біля Господа Бога і може допомагати тим, які звертаються до нього. В особливіший спосіб, коли дитина молиться. Найголовніше – це закликати до молитви. Дати зрозуміти, що святий – це не є якийсь казковий герой, а це є той покровитель, до якого можемо звертатися, до кого можемо молитися. Дитячі прохання святий Миколай вислуховує особисто, а те, що замовлено в листах, обіцяє покласти під подушки вночі з 18 на 19 грудня. На цьому в мене все. Таким повідомленням я завершую випуск вівторка, а вже завтра поговоримо про таке. Нагальні питання, вирішення проблем жителів Хуста, різдвяний ярмарок, підготовка до свята. Бережіть себе та своїх близьких, прощаюся із вами і бажаю тільки хороших новин. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!